Як вам таке? i9-12900H, RTX 3080 Ti, 4-канальний DDR5, 2 SSD в RAID 0, 3 вентилятори, екран 240 Гц на 500 ніт і все це в тоненькому лептопі. Звучить круто, але ж нічого ідеального не існує, тому давайте розбиратися, які компроміси та секрети приховує в собі Acer Predator Triton 500 Special Edition. Хоч він і має величезний ігровий потенціал завдяки потужному залізу, але ніяк не кричить про те, що він ігровий. Тож естети можуть видихнути, адже тут вони навряд чи зловлять крінжу з приводу дитячого геймерського дизайну. Ноут більше схожий на діловий преміум-клас, або можна сказати макоподібний дизайн як в Apple. Так як і в останніх, корпус повністю металевий, і ноут дійсно доволі тонкий як для такої потужності, приблизно 2 см. Вага 2,4 кг. Це якщо округлити. Він завжди готовий до подорожей та роботи в напружених ситуаціях, адже тут ще й чимала батарея на 99 Вт-годин. Я протестував його в стрес-тесті, все максимально навантажено, максимальна яскравість екрану, ще й дискретна графіка працює, час роботи від батареї 29 хвилин. Але не бійтеся, це в стрес-тесті, так? Ніхто ніколи навантажувати його не буде. І тому в режимі веб-серфінгу ноут протримається десь 10 годин, в режимі перегляду відео десь 8 годин, але це, звичайно ж, в еко-режимі. Що кидається в око, так це вихлопні отвори позаду, які займають майже всю площу. Вже якийсь натяк на те, що охолодження тут неабияке. Хоча знизу решітка для забору холодного повітря доволі мала. І це при тому, що тут аж 3 вентилятори всередині. Гумові ніжки доволі тверді, ось ця довга суцільна товща, тому ноут більше припіднятий над столом. Ноут орієнтований не тільки на геймерів, а на ще більшу аудиторію, тому набір портів тут такий. Праворуч HDMI 2.1, USB-C з Thunderbolt 4 та Power Delivery, USB 3.2 другого покоління, швидкісний SD-кардрідер 7-го покоління. Ліворуч порт блока живлення, LAN-порт на 2,5 гігабіти, USB-A 3.2, другого покоління з офлайн-зарядкою, ще один USB Type-C з Thunderbolt 4 та Power Delivery і здвоєний аудіо. Так, розташування не зовсім геймерське, а скоріш універсальне, проте гріх жалітися, коли тут є дійсно хороший кардрідер та плюс два порти з Thunderbolt 4 та Power Delivery на 100 Вт. І вони підтримують не тільки плюс два зовнішні дисплеї, а ще й зовнішню відеокарту. Робоча поверхня не збирає відбитків та бруду, за що однозначно плюс. Тут над клавіатурою також є додаткова дрібна сітка для вентиляції з ненудним дизайном. Сама клавіатура з нестандартною розкладкою, без цифрового блоку і з не дуже зручним розташуванням лівого Alt. Кнопка увімкнення поруч з Delete, а поруч з нею ще й кнопка, яка викликає утиліту Predator Sense. Хоча до цього адаптуватися було доволі легко, враховуючи, що натискання клавіш доволі приємне і без люфтів. Також тут є кнопка Turbo, натискання якої вмикає розігнаний режим Turbo. І повторне натискання активує режим Default, неважливо, який у вас був обраний режим до цього. Тачпад доволі великий, але візуально його зменшує наявність сенсору відбитків прямо в тачпаді. Особливих незручностей це не вносило, та й взагалі сам тачпад доволі якісний, ще й скляний Gorilla Glass. Вебку і звук я прокоментую так. Вони тут є. Але для ваших аудіодевайсів тут є DTS X Ultra. Екран 16 дюймів формату 16:10, що свідчить про творчу цільову аудиторію. Про це також говорить і роздільна здатність 2560 на 1600. Рамки доволі тонкі, а сама дисплейна частина відкривається на 180 градусів. Покриття матове з антибліком. Матриця IPS з колірним охопленням 100% sRGB та 80% DCI-P3 з заводською калібровкою. Середній Delta-E 1.3. Частота оновлення цієї моделі 240 Гц, а час відгуку заявлено 3 мілісекунди. По факту не менше 6 мілісекунд, судячи з шлейфу в UFO-тесті. З такою яскравою підсвіткою не може не бути засвітів, проте тут є видимі лише в зоні нижньої рамки. Тут є щось на кшталт MUX-свіча, але принцип роботи інший. Називається NVIDIA Optimus, за допомогою якого можна налаштувати автоматичне перемикання з вбудованої графіки на дискретну і навпаки.
Але в мене з ним виникли деякі трабли, бо зникала підсвітка екрану при перемиканні на дискретну графіку. В інтернетах багато хто скаржиться, що ця фішка багована на всіх ноутах. Також не забувайте, що це все ж таки семпл, і в нього є деякі проблемки в біосі. Ну а також можливо, що це проблема в Вінді. Процесор нового покоління Intel Alder Lake i9-12900H. Це гібридний процесор з 6 потужними ядрами та 8 енергоефективними, що в сумі складає 20 потоків. Суфікс H означає, що TDP тут 45 Вт з коротким імпульсом до 115. Можна сказати, що це найшвидший мобільний процесор в світі на даний момент. Такі процесори краще за все працюють з Windows 11, де покращили розподіл ресурсів між ядрами. І, наприклад, коли ви граєте, енергоефективні ядра в фоні можуть обробляти відео чи якісь інші задачі. Також такий симбіоз дозволяє зосередити увесь потенціал великих ядер на тому, що у вас зараз в фокусі, і зменшити майже до нуля навантаження операційної системи. Частоти в межах від 1,8 до 3,8 для малих ядер та від 2,5 до 5 ГГц для великих. Але в іграх проц може обмежуватися лише номінальною частотою, аби ноут був холодним і тихим. У системі охолодження присутні і 3 вентилятори, і широкі радіатори, і навіть рідкий метал, але в тестах проц гріється до 100 градусів. Проте не поспішайте вимикати відео, адже в іграх він не гріється аж так занадто. Хоча все залежить від режимів роботи живлення. В утиліті Predator Sense є 4 режими. Ось вони зліва направо. Quiet з підтримкою NVIDIA Whisper Mode, Default або збалансований, Extreme, розігнаний, але вентилятори не на максимум, і Turbo, де все на максимум. Також тут можна усіляко налаштовувати швидкість 3 вентиляторів. Середній з них менший, тому гучніше свистить. Найбільш збалансований режим – дефолт, але якщо вручну, виставлені всі 3 вентилятори приблизно на 50%. Це дасть найменший допустимий рівень шуму для стабільно високих частот та зменшить висоту стрибків температури. Якщо вичавлювати з нього всі соки, не зважаючи на пауерліміти та інше, то ось такі бали маємо в тесті Cinebench R23 в режимі Turbo. Звичайно ж, що так дорожній ноутбук ніхто використовувати не буде, але ж навіщо тоді таке потужне залізо? До речі, про інше залізо. 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 розпаяна на платі 8 віртуальними планками в 4-канальному режимі. Частота 4800 МГц. Швидкості, таймінги та затримки дивіться на скріні. Також тут два M2 SSD PCI-Express 4.0 по 1 ТБ об'єднані в RAID 0. Швидкості неймовірні. Майже 14 ГБ в секунду на читання та 10 ГБ на запис. Це дійсно круто, бо наприклад, карти в іграх будуть завантажуватися моментально. Також це дуже сильно дає приріст в швидкодії в роботі з монтажем. В прем'єрі 4К відео 100 Мбіт скроляться так, ніби це якийсь 720p. Навіть не треба зменшувати якість передперегляду чи рендерити проксі. Але швидкість самого рендеру порадувала менше. 14 хвилин з апаратним прискоренням та 19 хвилин лише на проці. І це середній результат. Відеокарта хоч і звучить помпезно 3080 Ti, але вона урізана до 115 Вт. Ще й відеопам'яті тут не 16 ГБ, а 8. Але це побачимо. Вбудований бенчмарк кіберпанку говорить нам про те, що ноут не дуже добре впорається з ультраналаштуваннями з RTX, навіть в турборежимі та з DLSS. Тож на середніх налаштуваннях з DLSS якість середній FPS в межах 70-77, в залежності від режима. В Quiet режимі з NVIDIA Whisper Mode 55 FPS. При цьому ноут дійсно тихий, наскільки це можливо для температури до 85 градусів. На карті для тесту системи в CSGO маємо 270-300 FPS в середньому, на високих налаштуваннях графіки. Тут режими не сильно впливають на FPS чи температури, але впливають на відгук. Температури доволі високі, особливо коли камера залітає в дими, і разом з тим кремезно просідає FPS. В Fortnite на середніх налаштуваннях з DLSS якість середні FPS і температури приблизно однакові у всіх режимах, крім Quiet з вимкненим Whisper Mode. 130 FPS в середньому і максимум до 95 градусів проц. Лише у тихому режимі FPS в середньому
мінімум 100 кадрів, а температури в межах 75 градусів. Так, краще грати саме в цьому режимі, але відгук кращий в режимі Turbo, гарантовано топ-1 в Battle Royale. Warzone 2 в режимі гри DMZ на пресеті налаштувань Balance і DLSS Balance маємо відносно низький FPS та довгий відгук лише в режимі Quiet. В інших режимах все плюс-мінус однаково, 80-100 FPS, але ж температури височенькі. Гра очікувано відчувається краще саме в турборежимі, хоч він і доволі шумний. Висновок. Це скарб. Для тих, хто не любить геймерський дизайн, постійно бере ноут з собою, монтує відоси на колінках і кому потрібні два Thunderbolt-порти і швидкісний кардрідер. Серйозно, останні два пункти – це взагалі кілер фіча, бо я щось давно не бачив нормального кардрідера в ноутах. Так, тут доволі потужний проц, помазаний рідким металом, хоч і гріється. Так, тут хоч і урізана, але все ж таки 3080 Ti, яка в іграх планку тримає. Сюди ж і DDR5, хоч і розпаяна, але все ж таки в 4 каналах. Ну і 2 SSD по терабайту в RAID 0 – це взагалі безкомпромісна фішка. Хоча з флешки перевстановити вінду може бути проблематично. В такому тонкому корпусі без компромісів просто не могло бути, я це зрозумів, як тільки розпакував ноут. Але єдиний конкурент цьому ноутбуку – це Razer Blade 15. Але, по-перше, це Razer. По-друге, він дорожчий. По-третє, він в Україні не продається.